Прийшов прутик до мене, ось тільки що упаковка ціленька. Брати китайці прислали, будемо розпаковувати. Перка. Дальше йде, не гадай собі, тубус. Твердиговський тубус рідний. Ось така контора. Ручка. Тубус travel версія. Travel версія. Відчиняємо. Водичка висіляється. Легким движенням руки. Шорти превращаються, вудочка висіляється, тубус залишився. А тубус на шашлики, на шампура? Може і так, а може і він і тут переживеться. Відчиняємо. Так, це мені тут оператор підказує. Це що можна витримати. Ось так. Ось такий travel варіант, Rosewood 603 Ultralight, 2,5 лібрів у 10 до 5 грам приманка. Що тут у нас? Це раз. Поплавок. Ну, не інакше. Два. І легким порухом руки. Три, чотири. Ось такий комплект з двома вершинками. Пробуємо зібрати. Раз. Раз. І отримує отаку такий смичок для скрипки. Так він себе поводить на потрях, як то кажеться. Маркування. Ручка така акуратна. Маркування. Ну, не смикаю, тримаю вже нормально. Ось маркування. От такий подарунок до мене приїхав. Так, це є баланс з тисячною катушкою його. Отак вона себе поводить. А отак вона себе поводить при нагрузці. Можете оцінити стрій. Ось. Видно, як паличка працює. Ну, з 0,5 нижнім тестом не знаю, чи відповідає він маркуванню. Отак вона себе поводить під 2 грамами на воду.